День за днем. У студії Анна Колівошкова. Вітаю. У цьому випуску говоримо про таке. Підпільні швачки. В Олександрії викрили нелегальний цех із пошиття військової форми. В процесі реформації Кіровоградщина лідирує в Україні за кількістю створених опорних шкіл. Нагороди знайшли своїх героїв. Переможців міжнародного хакатону з розробки комп'ютерних ігор оголосили у Кропивницькому. Далі детальніше. Підпільний цех із виробництва одягу викрили в Олександрії. Близько 8 ранку сьогодні робоча група з легалізації найманої праці міськради виявила 19 осіб, які шили військовий одяг. Про це повідомив міський голова Олександрії Степан Цапюк. У цеху виявили швейне обладнання, матеріали та готову продукцію. Одяг запаковували збіркою виробника із міста Київ. Жодних документів на підприємницьку діяльність та офіційне працевлаштування представникам робочої групи не показали. На місце події викликали поліцію, слідчі опитали присутніх та нині проводять перевірку. Пенсіонери силових структур вийшли на мітинг. Військові пенсіонери укотре вимагали перерахувати їм виплати. З ким зустрілись мітингувальники та як вирішилось їх проблемне питання, знає Віра Шостакова. На головну площу Кропивницького знову вийшли мітингувати пенсіонери силових структур з вимогою ухвалення закону про перерахунок пенсій. Вони скаржаться, що під час проведення пенсійної реформи про них не згадали. Проведя пенсійну реформу, нас забули взагалі. То вони прийняли постановлення 74 сентября прошлого года, которым именно обязалось пересчитать пенсии для военных. Вот. Теперь 27 декабря Гройсман собирает кучку представителей Кабмина и именно вносит изменения в эту постанову о том, что она будет действовать не с 1 января 2018 года, а с 1 января 2019 года. Мы пока еще к радикальным мерам не переходим, но будем скоро переходить к политическим именно требованиям и, наверное, радикальным. А радикальные — это перекрыть дороги, перекрыть все важные узлы в области. Пенсії для півмільйона українських військових пенсіонерів збирали збільшити ще з 1 січня 2018 року. Але в кінці грудня 2017-го прем'єр-міністр Володимир Гройсман підписав нову постанову номер 1052, якою Кабмін вніс правки і замінив початок перерахунку пенсій з 2018 на 2019. Ми повинні чітко розуміти наші права. Ми громадяни України. Ми хазяєва. Негодяї прийшли, раби, грабять нас. Ми ходимо, кланяємося к ним. Разом з тим, 13 грудня Кабмін розробив законопроект, згідно з яким силовикам підвищать пенсії саме з 1 січня 2018 року, незалежно від того, коли Рада за нього буде голосувати. Мітингувальники Кропивницького вирішили прискорити цей момент, вимагаючи місцеву владу підтримати їх. Ти знаєш, що мені жрати нічого на цю пенсію? Я ветеран, 25 років тут був. Ми вам... А ти при золотішці ходиш. Вчора на Верховній Раді мав би розглядатися новий законопроект про осучаснення пенсій бувшим міліціонерам та інших силових структур. Він не був розглянутий вчора. І щоб ми, як орган виконавчої влади, мабуть, підтримали їх клопотання. Ми готові, але клопотання поки ми в руках не бачимо. З початку року ветерани очікують на отримання нових пенсій, але вже другий місяць вона в них незмінна. Було обіцяно, що з 1 січня 2018 року буде підвищення пенсії військовослужбовцям і членам їх сімей. Цього не відбулося. Уже другий місяць пенсія як була, так і є. Пенсія мізерна. Єдина категорія, яка в Україні не отримала бодай мінімального підвищення пенсійного забезпечення, це військові. До мітингуючих також вийшов заступник голови обласної ради Ігор Степура, який порадив офіційно звернутися до обласної ради з вимогою невідкладного скликання сесії. Вони не задоволені соціально-економічним станом, це очевидно, свої пенсійне забезпечення ветеранів силових структур. Вони вимагають, щоб негайно це розглянули і вимагали від уряду, наша обласна рада, внести зміни до нормативних актів, які вплинуть в тому числі на їхнє пенсійне забезпечення. Ми зберемося, керівництво обласної ради, керівники фракцій,
депутатських груп для того, щоб технічно вирішити всі необхідні моменти для проведення в п'ятницю сесії. Наприкінці мітингу ветерани силових структур почали збирати підписи для зібрання позачергової сесії. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем. Рівень захворюваності в області на грип та гострі респіраторні інфекції не перевищує підпорогу. Про це свідчать дані лабораторного центру. Але у зв'язку із зростанням кількості хворих серед дітей, деякі навчальні заклади області з метою профілактики призупинили навчально-виховний процес. Зокрема, до 9 лютого на вимушених канікулах залишатимуться учні однієї з шкіл Гайворонського району, двох шкіл Долинського та двох навчальних закладів Знам'янського району. В Олександрії розпорядження міського голови навчально-виховний процес, окрім шкіл, припинили і позашкільні навчальні заклади до 20 лютого. У Світловодську на тимчасові канікули пішли школярі до 13 лютого. У Кропивницькому ситуація щодо рівня захворюваності населення спокійна. Відсутність дітей в навчальних закладах не перевищує 20%. Працівникам дитячих колективів радять дотримуватись профілактичних рекомендацій. Обмежити культурно-масові заходи на цей період, тому що якщо навіть немає підвищення перевищення епідемічного порога, але все одно відмічається ріст захворюваності. Посилити дезінфекційний режим, вологе прибирання з використанням дезінфікуючого засобу. Це мається на увазі в організованих колективах, де навчаються дітки. Проводити провітрювання, але проводиться провітрювання при відсутності діток в класних кімнатах чи групових приміщеннях дошкільно-навчального закладу. Також керівникам навчальних закладів рекомендуємо здійснювати постійний моніторинг відсутніх діток, щоб мати можливість вчасно вводити такі обмежувальні протипандемічні заходи. І соціальна, і медична. На допомогу для учасників антитерористичної операції цьогоріч передбачили кошти як в обласному, так і в місцевих бюджетах. Про це повідомили в департаменті соцзахисту Кіровоградщини. З обласної казни на потреби учасників АТО виділили 5,5 мільйонів гривень. Більш як у три рази витратять на допомогу території. У міських та районних фінпланах області сумарно передбачили 18 із лишком мільйонів гривень. На медичне обслуговування бійців на початок 2018 року на Кіровоградщині є 1,650,000 гривень. На цей напрямок проситимуть дофінансування. Додатково залучиться новий заклад для лікування, обласний онкологічний диспансер. Попередні розрахунки на сьогодні ми будемо просити ще додатково 1 мільйон гривень саме для тих 4 лікувальних закладів, для того, щоб протягом першого півроку забезпечити повну потребу для всіх пацієнтів, що мають статус учасника антитерористичної операції. Кіровоградщина – лідер в Україні за кількістю створених опорних шкіл. З 2016 року в області утворили 67 опорних закладів, до складу яких увійшло 174 школи. За 2 роки в їх оснащення вклали 35 мільйонів гривень і придбали понад 30 шкільних автобусів, які забезпечують підвіз сільських дітей до шкіл. Тему продовжить Ольга Склярук. Олександрівське НВО номер 1 з 2016 року – одна з 5 опорних шкіл у районі. Відтоді у навчальному закладі почали зміцнювати матеріально-технічну базу. Закуплено було 4 мультимедійні проектори, мультимедійні комплекси, оновлено 2 інформатичних і придбано 2 інформатичних кабінета. Повністю оновлено і замінено оснащення у хімічному кабінеті разом з лабораторією. Також придбано меблі і технічне забезпечення у шкільному. В Олександрівському районі одним із перших в області утворили мережу опорних шкіл. Тепер тут щодня із сільських до опорних навчальних закладів підвозять понад 500 учнів. У 2016 році мережа навчальних закладів району складалася із 24 шкіл. Було прийнято рішення на сесії районної ради і було створено 5 опорних шкіл, до яких входило на правах філій ще 19 навчальних закладів. Протягом 2016-2017 навчальних років була суттєво зміцнена навчально-матеріальна база саме опорних навчальних закладів. Основна мета створення опорних шкіл – це поліпшення якості освіти для дітей в сільській місцевості, де нині навчається третина усіх учнів області. Коли дитина підходить 5-й, 6-й і так далі, пішла середня школа, це є проблема для сільської місцевості, де фактично перша і головна проблема – це відсутність належної кількості фахівців, які викладають якісно предмети. Далі йде матеріальна
матеріально-технічне забезпечення, що є на сьогодні теж проблематичним. На сьогодні немає змоги забезпечити всі школи найновішою, сучаснішою технікою в органів місцевого самоврядування. Тому зроблена ставка на опорні школи. Жодної школи в районі не закрили, змінивши їх юридичний статус. Тобто до складу опорної увійшло по кілька малокомплектних шкіл-філій. Це дозволило ефективніше використовувати кошти, направляючи їх на поліпшення навчальної бази. Торік для цього закладу придбали сучасний кабінет хімії. Наш кабінет оснащений електронними засобами, мається на увазі мультимедійна дошка, проектор, є підключення до мережі інтернет. Діти забезпечені планшетами, які можуть працювати, під'єднані бути до дошки і також вивчати як молекули, так і різні властивості речовин, а також працювати у тестовому режимі. За час роботи НВО у якості опорної школи тут вдвічі збільшилась кількість переможців обласних олімпіад та покращилися результати учнів у зовнішньому незалежному оцінюванні. На прикладі Олександрівського НВО номер 1 я хочу сказати, що в цьому році школа існувала як опорна, і власне ми на прикладі цієї школи чітко простежили, що підвезення дітей із сільської місцевості дає можливості їм здобувати набагато якіснішу освіту там, де є краще матеріально-технічне забезпечення, там, де є більш фаховий вчитель, а це саме такі умови створено в опорних школах. Третина із 21 району області завершили створення опорних шкіл. Нарешті територію утворення мережі триватиме до кінця цього року. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «День за днем». Переможців фіналу міжнародного хакатону з розробки комп'ютерних ігор оголосили у Кропивницькому. Підведення підсумків всесвітнього марафону Global Game Jam Ukraine 2018 відбулося у Літній академії. Сюди з'їхались переможці конкурсу з 5 міст України – Києва, Харкова, Рівного, Одеси та Кропивницького. З них і обрали кращих. Далі у сюжеті Марії Старости. Фінал конкурсу Global Game Jam зібрав у Кропивницькому 27 команд з 5 міст країни. Це учасники, які тиждень тому за 48 годин створили кращі комп'ютерні ігри на своїх локаціях. Ми проводимо ще тур за країною. Тобто збираємо номінантів з кожної локації і беремо журі і відправляємо ці ігри для журі, даємо журі тиждень, щоб вони ознайомилися з ними, проставили оцінки і повернули нам дані, щоб ми визначили кращі ігри країни, ті, які ми потім в першу чергу будемо підтримувати, як вони будуть їх розвивати надалі. Павло Івасюк разом зі своєю командою приїхали з Одеси. Розповідає, розробкою комп'ютерних ігор займаються останні 3 роки. За цей час створили і випустили 3 гри. На хакатоні створили гру на 2 учасників. Суть ігри заключається в тому, щоб відправити повністю сигнал, і він йшов на головний комп'ютер. А другий ігрок, він внутрі комп'ютера, він бореться з вірусами, а моя задача йому допомагати, відправляти йому життя, здоров'я, оружие і паралельно відправляти сигнал, поки у мене є свободне время. До фіналу конкурсу потрапили і новачки. Команда школярів із Харкова створила першу свою комп'ютерну гру. Кожен зрозумів, що він хоче розвивати себе в цьому напрямку. Ми так сплотились і получилась наша більш-менш перша гра. З-поміж усіх учасників фіналу конкурсу обрали 12 кращих. Третє місце зайняла команда із Одеси, яка розробила віртуальну гру. У нас білі терористи, ми попадаємо на остров, нам треба встановити зв'язку між 3 островами. Для того, щоб це зробити, нам треба, во-первых, вбити терористів, вбити їхнє вооружение і пройти до механічних речей, тобто до коробки. Так ми можемо починити наш будку для зв'язі. Получається, коли ми одну починили, переходимо к мосту. Дабы опустить мост, надо тоже решить головоломку из шестеренок. После опускания моста мы переходим на следующий остров. Друге місце посіли також одесити, а перемогу здобула комп'ютерна гра Private Line столичної команди Code Sword. Ми в шестером зробили гру, яка, собственно, зайняла перше місце на Game Jam. Ігра Private Line о том, как, ну, главный герой в ній – це работник бюро телекомунікаційного, которое на самом деле является тайной полицией в тоталитарной республике. И главная цель игрока – это прослушивать разговоры граждан этой республики, отмечая в них моменты, которые не соответствуют, в принципе, политике партии и являются таким мыслепреступлением. Переможці мали змогу першими обрати квиток на світову ігрову конференцію в Мальме, Рим чи Талін.
Основний приз – це конференція, тобто поїздка на поїздка за власний рахунок, присутність на конференції. Тобто за білет, щоб зайти на конференцію, розробники так платять від 200 до 1500 доларів, щоб отримати можливість встановити контакти з інвесторами. Загалом квитки на ігрові конференції отримали 15 команд. Також серед подарунків, які одержали учасники, це планшети, павербанки та USB-ліхтарі. Марія Староста, Олександр Донцов, «День за днем». Портрет червоного інквізитора. Фонд Кіровоградського художнього музею поповнився картиною з зображенням Фелікса Дзержинського, одного із засновників червоного терору в радянській Росії та країнах, захоплених нею. В рамках процесу декомунізації саме музейним закладам надається право зберігати мистецтво радянської епохи, в подальшому використовувати експонати задля вивчення історії створення тоталітарної держави. Портрет чекіста передали працівники бібліотеки для юнацтва. Написаний він орієнтовно в середині минулого століття. Автор невідомий. Зовнішній вигляд полотна в незадовільному стані. Потребує консервування та реставрації. Музей має у своїх фондах не одну картину радянських часів. Згодом планують представити ці полотна на виставці. Робота сама по собі цікава. З художньої точки зору вона виконана майже бездоганно, хоча перебуває в досить таки поганому стані, потребує консервації, реставрації. Ці роботи будуть проведені. Але справа в тому, що у нас на фондах не тільки ж Дзержинський буде презентований, у нас є чудові роботи там Ворошилова, Сталіна і таке інше. І було б бажаним зробити таку виставку «Дзеркало епохи». 15-річний хлопець підтримує бійців віршами. Денис Бірзов презентував власну збірку «Якби у мене були крила». Присвячена вона подіям на сході країни. Відбулась презентація в Кіровоградській обласній бібліотеці для юнацтва. Вона стала другою в колекції школяра. До збірки увійшло 5 десятків патріотичних віршів про війну. На написання більшості з них хлопця підштовхнули події на сході в країні. Сьогодні видано 1000 примірників. Весь тираж волонтери передадуть військовим. Далі у планах Дениса створення третього зібрання патріотичної поезії. Над ним школяр вже працює. Під час презентації вірші декламував автор та гості презентації. Ім'я твого, на жаль, пробачення не знаю. Але ж знаю, захищаєш дім, де я живу. Можливо, ти в окопі зараз мене знаєш. В цю збірку ввійшли вірші, які я писав протягом 5 років, починаючи з подій Майдану і закінчуючи сьогоднішнім днем. Майже всі мої збірки були передані в зону АТО, на блокпости, в шпиталі. Тобто для цього вона і створювалась, так вона і потрапила до своїх читачів, для тих, для кого я насправді писав. Наразі це усі новини. До зустрічі у «День за днем».В ефірі каналу «Кіровоград» прогноз погоди на 8 лютого. І я його ведучий Костянтин Шутенко. Вітаю вас! 8 лютого 1837 року на околиці Санкт-Петербургу відбулася остання дуель Олександра Сергійовича Пушкіна з Жоржем Шарлем Дантесом. Також 8 лютого 1956 року на вулиці Лондона виїхали найвзнаваніші автобуси в світі – червоні двоповерхові даблдекери. Ці автобуси стали символом столиці Туманного Альбіону і слугують на цій посаді більше 50 років. А народився 8 лютого 1828 року один із основоположників наукової фантастики Жюль Габріель Верн, людина, чиї ідеї та фантазії випередили свій час. А яку погоду нам передрікають синоптичні служби, ви дізнаєтесь просто зараз. Нам обіцяють хмарну погоду. Вночі місцями невеликі опади, вдень дощ, в північно-західній частині області дощ з мокрим снігом. Місцями сильні опади. Вночі подекуди слабка ожеледь, вночі та вранці місцями на дорогах ожеледиться. Вдень можливі налипання мокрого снігу. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви 15-20 метрів за секунду. По області температура повітря вночі коливатиметься від мінус 4 до плюс 1 градуса. Вдень від 0 до 5 градусів з позначкою плюс. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме мінус 1-3 градуси, а вдень від 1 до 3 градусів.
градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, сміливих фантазій і пам'ятайте, що канал Кіровоград завжди до ваших послуг. We'll be right back.